150 FPV-дронів передали трьом військовим частинам – «Кракен», «Механізовані» та одній з бригад Нацполіції. Обладнання допоможе нашим захисникам ефективніше виконувати бойові завдання на східному напрямку фронту. Раніше бригади отримували «Mavic 3TF», FPV-дрони, монокулярні приціли і тепловізори. Вінниця є однією з лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. FPV-дрони для нашої бригади – це ефективна дуже зброя, яка використовується безпосередньо для зіткнення. Ми їх використовуємо для знищення особового складу ворога, автомобільної, легкоброньованої, броньованої техніки.